На полігоні «Широкий лан» випробували високоточну зброю. Польща отримає морські байрактари. Кремль знову провокує загострення на Донбасі. На полігоні «Широкий лан» військові тренуються з комплексним застосуванням високоточної зброї, безпілотних літальних апаратів, засобів РЕБ, автоматизованих систем управління та іншого сучасного озброєння. Міністр оборони Олексій Резніков та головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний відвідали полігон «Широкий лан». Там під час інструкторсько-методичних занять армійці використали протитанкові комплекси «Джавелін», що були встановлені на українські бронеавтомобілі «Новатор», а також ПТРК «Стугна-П», «Корсар» та «Бар'єр». Були застосовані БПЛА «Байрактар», засоби РЕБ та АСУ. Дії відпрацьовували, зокрема, і в нічний час. Зважаючи на хвилю збентеження та стурбованість громадськості, у відеокоментарі 24-го каналу заступниця міністра оборони України Ганна Маляр наголосила, що загроза з боку РФ є постійно, починаючи з 2014 року. Головне завдання ЗСУ – завжди бути готовим дати відсіч ворогу. За словами заступниці міністра оборони України, інформація, якою оперує оборонне відомство, надає Головне управління розвідки МО України. Канадський уряд розглядає можливість перекинути в Україну з Румунії свої винищувачі CF-18, а також спрямувати до Чорного моря бойовий корабель. Також можливе зміцнення канадського військового контингенту в Україні. Нагадаємо, канадські армійці з 2015 року навчають солдатів та офіцерів української армії на Яворівському полігоні. До Одеси на борту вантажного судна «Ocean Grant» зі Сполучених Штатів прибули два катери типу «Island», які отримали назву «Фастів» та «Суми». Вони надійшли в рамках матеріально-технічної допомоги Сполучених Штатів Америки Україні, яка триває з 2014 року. Нагадаємо, перші два катери цього типу Україна отримала ще в вересні 2018 року. Їх назви «Слов'янськ» та «Старобільськ». Зараз триває підготовка до передачі п'ятого. На полігоні поблизу Житомира завершили навчання підрозділи ДШВ, відпрацювали бойову стрільбу та десантування. Зокрема, літаками Іл-76 парашутним способом доправили кілька БМД-2 та тактичний десант. За допомогою Ан-26 десантували вантажі з гранично малих висот. Влучно обрати потрібний квадрат з висоти кілька тисяч метрів допомагала комп'ютеризована система точного десантування. Разом із тим вертольотами армійської авіації передислокували мінометні підрозділи. Міноборони оголосило тендер на ремонт пливучих транспортерів на майже 18 мільйонів гривень. Виконавець повинен гарантувати справну роботу спеціальних машин не менше одного року, а акумуляторні батареї для транспортерів мають бути новими. Також до кінця року Міноборони може отримати 111 димових шашок у ДШУ. Зараз інженерні підрозділи та сили підтримки використовують шашки радянських запасів, термін використання яких закінчився. Українські морські авіатори отримали ще два модернізованих гелікоптери – Мі-8 МСБ-В. Машина надійшла у 10-ту морську авіабригаду. Ці гвинтокрили поповнять парк повітряних суден, які має частина з 2019 року. Нагадаємо, у вересні екіпажі гелікоптерів Мі-8 та Мі-14 10-ї морської авіаційної бригади тренувалися на полігоні в Херсонській області завдати ракетно-бомбових ударів по морських цілях. Удруге за рік Росія нарощує свою військову присутність біля кордонів України. За даними Головного управління розвідки поблизу кордону України, перебувають 92 тисячі російських військових з важкою технікою. Ситуація на тимчасово окупованих територіях, а також довкола України, залишається складною. Кремль продовжує вживати гібридних заходів для дестабілізації внутрішньополітичної та економічної обстановки. Водночас Москва регулярно здійснює демонстрацію військової сили та наміри щодо її застосування. Варто пам'ятати, що основна мета ЕРФІ – встановлення повного контролю над Україною, а також зрив її євроатлантичних прагнень. Вторгнення малоймовірне. І на сьогоднішній день нема чим вторгатися. Це більше політична гра, аніж реальна військова загроза. От тут приведу слова нашого головнокомандувача Збройних сил, що ми не спостерігаємо формування ударного угруповання. Ситуація контрольована, переміщення військ, якщо вони відбуваються, то вони планові.
Росія періодично вдається до практики перекидання та накопичення військ з метою підтримання напруги в регіоні та політичного тиску на сусідні держави. Перекидання російських підрозділів, озброєння та військової техніки до кордону з Україною триває з 2014 року. Постійно здійснюється передислокація особового складу окупаційних військ з районів проведення навчань. До пунктів постійної дислокації повертається лише особовий склад, а військова техніка залишається поблизу українського кордону. Це дозволяє російському керівництву швидко сформувати ударні сили. Я мав можливість спілкуватися не тільки з міністром оборони Сполучених Штатів, а з сенатором, представниками Конгресу. І от всюди звучить однакова фраза. Ми посилаємо дуже серйозні сигнали, що, не дай Боже, пряме втручання на територію України і агресія з боку Російської Федерації дуже дорого буде їм коштувати. У всіх вимірах цього розуміння слово «дорого». Начальник головного управління розвідки Кирил Буданов заявив, що вторгнення окупантів цілком реальне і може включати авіаційні, ракетні та артилерійські удари, а також танкові атаки з висадкою десанту на сході. До того ж, зі сторони Одеси, з району невизнаної Придністровської республіки, можливі удари оперативної групи російських військ. Ніхто не хоче сьогодні розв'язання відкритої війни на території європейського континенту, тим більше в географічному центрі Європи. Днями у мережі з'явились нові фото та відео, що свідчить про стягування російських військ і техніки у Воронезькій області. Особливо цікаво, що на одну зі станцій планується прибуття вагонів з боєприпасами і важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Також спостерігається пересування ешелонів з танками зі Ставропілля у напрямку окупованого Криму. Будь-яке втручання в Україну з військовою силою, що сухопутними військами, що ракетними чи авіацією, це війна, офіційна війна між Україною і Росією. І тоді світ буде реагувати так, як вам вище казав, відповідно до статуту ООН. Після активної фази навчань «Захід-2021» частина російської техніки була залишена на території Білорусі. Зокрема, комплекси С-400 та винищувачі Су-30. В найближчій перспективі планується збільшення кількості літаків ВПС РФ на білоруських аеродромах до 12 одиниць. Також влада Білорусі звернулася до Росії з пропозицією створити на кордоні з Україною спільні розвідувальні підрозділи, укомплектовані російською технікою. Ми цей ризик усвідомлюємо щодня, і ми щодня готуємося до того, щоб українська армія змогла дати гідну відсіч. Росія постійно хоче завоювати Україну, зробити з нас сателіта, повернути нас в поле свого абсолютного впливу, і ця загроза зберігається постійно. Найближчим часом Лукашенко отримає від Росії кілька дивізіонів оперативно-тактичних ракетних комплексів класу «Земля-Земля» «Іскандер». Їх планують розмістити на західному та південному напрямках. Близько 100 таких комплексів вже стоять вздовж російсько-українського кордону. Впевненості, що російські ОТРК взагалі зможуть вистрілити, немає. Як відомо, Росія постачала «Іскандери» до Вірменії в період Другої Карабаської війни. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявляв, що ракетні комплекси продемонстрували слабку ефективність. Було здійснено 4 пуски ракет з ОТРК «Іскандер», але жодна не змогла уразити ціль. І вже на сьогоднішній момент російське керівництво означило ті цілі, які б воно б хотіло мати, ті поступки, тобто припинення практичної співпраці відповідно з Україною, яку має Захід на двосторонній, багатосторонній основі. Це не надання масштабної оборонної допомоги летальної. І це питання членства в НАТО. Попри це, варто пам'ятати, що загроза з боку РФ існує постійно, починаючи з 2014 року. Особовий склад Збройних сил України і військова техніка перебувають у постійній готовності до відсічі російської збройної агресії. До того ж, понад 200 тисяч осіб налічується в резерві територіальної оборони і у разі необхідності відбудеться розгортання батальйонів. У Львові переформатували роботу міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Відтепер це буде управління надзвичайних ситуацій та територіальної оборони, що працюватиме над новим функціоналом. Територіальна оборона, її головне призначення – це забезпечення функціонування критичної інфраструктури в особливий період і в період ведення бойових дій. А вже в разі, якщо територія там, де діє ці загони територіальної оборони, опиниться в окупації, тоді вони починають вести партизанську війну, розвідувати диверсійну діяльність.
Окрім військових методів, РФ намагається дестабілізувати ситуацію в Україні іншими інструментами гібридної війни. Відзначається зростання масштабів кібернетичного впливу, що супроводжується кібершпіонажем, збільшенням кількості кібератак на об'єкти критичної інфраструктури та урядові установи. Так, наприклад, Московія використовує енергетичні важелі впливу, скорочення транзиту газу через українську ГТС, експорт вугілля до України, підвищення європейських цін на газ були активовані Кремлем з метою поширення в українському суспільстві настроїв невдоволення владою. Плюс демонструвати, скажімо, готовність до спротиву, тобто якби проводити відповідні інформаційні заходи, наприклад, ту ж саму кампанію інформаційно-психологічних операцій, забезпечення, чітко показуючи Російській Федерації, що буде чинитися спротив, відповідно, що легкої перемоги не буде, нагадувати їм про їхні власні кейси, відповідно того, що вони мали спротив доволі сильний в Афганістані, в Чечні, відповідно, і нагадувати про бойові дії на Донбасі. З метою недопущення реалізації Російською Федерацією зазначеного сценарію, доцільно посилити тиск на керівництво РФ. Зокрема, відключення Росії від міжнародної міжбанківської системи SWIFT та замороження газопроводу «Північний потік-2». Крім того, забезпечити чергування військових кораблів Альянсу у Чорному морі та активізувати моніторинг російських кордонів літаками-розвідниками країн НАТО. Польський «Байрактар» TB2 перші отримують радари «Леонардо Оспрей». Компактний пристрій здатний працювати у режимі морського спостереження, картографування, відстеження рухомої цілі, моніторингу ракет типу «Повітря-повітря». Конфігурація, яка використовується в польських безпілотниках, матиме 4 антени для забезпечення 360-градусного покриття. Пристрій має максимальну дальність 200 морських миль, це близько 370 кілометрів, і може виявляти різні типи цілей. Перший комплекс радарів «Оспрей» від італійської компанії польська армія отримає до кінця 2022 року. Вартість безпілотного літального апарата зміни РЛС становить 67 мільйонів доларів США. Тайвань для військово-морських сил закупить 12 протичовнових американських гелікоптерів MH-60R «Сі-Хок». Поки невідомо, чи пакет міститиме послуги та озброєння. А в Грузії підняли в повітря перший відремонтований та модернізований ударний гелікоптер Мі-24. До речі, у США розглядають можливість передати Україні гвинтокрили Мі-17, придбані в Росії для афганської армії. Естонія закуповує для сил оборони близько 500 кулеметів, пістолети ГЛОК-17 та гвинтівки Р-20, що замінять АК-74. Новий кулемет частково має замінити МГ-3, які були подаровані Німеччиною. Нагадаємо, нещодавно Естонія уклала угоду з компанією Ілбіт Systems на придбання партії 120-міліметрових мінометних комплексів Spear МК-2 для оснащення бронетехніки. Швидкострільність міномета 15 пострілів за хвилину. Дальність стрільби 12 кілометрів. Австралійська філія BAE Systems передала армії 20 безпілотних гусеничних бронетранспортерів М113AS4. Кожен бронівик оснащений системою керування, що дозволяє працювати автономно. Але можливість ручного керування теж залишено. А в Росії показали гусеничний бронетранспортер ДТ-БТР для Арктики. Машина за дволанковою схемою оснащена бойовим модулем. Вона чомусь нагадує танки Першої світової. На іспанській корабельні в Картахені вперше запустили дизельні двигуни субмарини С-81 «Ісаак Піряль». Найближчим часом проведуть заряджання батарей та тестування електричних систем, після чого «Ісаак Піряль» зможе здійснити перші занурення. Водотонажність підводного човна – 3 тисячі тонн, довжина – 80,8 метра, діаметр – 7,3 метра. Субмарини проєкту С-80 оснащуються незалежними енергетичними установками і можуть залишатися під водою тижнями. Агентство протиракетної оборони США уклало угоди з Lockheed Martin, Northrop Grumman та Raytheon для завершення прискорення концептуального проєктування протиракети, призначеної для перехоплення гіперзвукових цілей. Прототипи мають бути сумісні з американською системою Pro Aegis, якою, зокрема, оснащений есмінець Arleigh Burke. До речі, цей ракетний корабель вирушив до Чорного моря для участі в операціях з партнерами та союзниками по НАТО.
столиці Центральноафриканської Республіки місті Бангі, зазнав катастрофи гвинтокрил з найманцями російської ПВК «Вагнер» на борту. Машина впала в річку. Відомо, що місцеві рибалки витягли човнами на берег двох членів екіпажу. Сам гелікоптер затонув. Скільки всього людей перебувало на борту, поки невідомо. Нагадаємо, 27 лютого цього року вертоліт SA-341 «Газель» з російськими найманцями розбився неподалік річки Коялі в центрі міста Бозум. Дивіться нас на Ютубі «Військове телебачення України» та 24-му телеканалі. Зустрінемось за тиждень!